Мої вітання. Ви дивитесь новини на відкритому в студії Альона Грибельник. І про події понеділка від наших журналістів дивіться просто зараз. Нуль випадків. На Дніпропетровщині за останню добу нових випадків захворювання на коронавірус не зареєстровано. Загалом в регіоні захворіли 1144 мешканці, одужали вже 1033. В Україні третій день поспіль кількість нових випадків коронавірусу знижується. Про це повідомляють у МОЗ. 10 липня зафіксували 819 нових випадків коронавірусу, 11-го – 800, а 12 липня – 678. Одужали від COVID-19 вже понад 26 тисяч українців. Загалом за весь час пандемії захворіло 54133 людини. З них 3880 дітей, а також 7425 медичних працівників. При цьому загалом одужало 26503 особи, а летальних випадків – 1398. Перевірку не пройшли. На Дніпропетровщині половина пляжів непридатна для купання. Такі дані опублікував обласний лабораторний центр. Влітку всі офіційні пляжі регіону під санітарно-гігієнічним контролем. Періодично там беруть проби води і перевіряють її якість за мікробіологічними та фізико-хімічними показниками. Наразі не відповідає санітарним нормам вода на дніпровському пляжі Сагайдак та на міському пляжі у Кривому Розі. На Павлоградському пляжі підвищений вміст хлоридів. Показники води теж не в нормі на пляжах Верхньодніпровська та Новомосковська. Загалом на Дніпропетровщині 12 офіційних пляжів. На маршрути Кам'янського вийдуть трамваї з Чехії. У міськраді кажуть, нові українські вагони надто дорогі, тому вирішили придбати чеські після капремонту. Вони в ідеальному стані, комфортні для пасажирів та зручні в керуванні. Загалом міське комунальне підприємство отримає 6 трамваїв. Перший вийде на маршрут вже цього тижня. У Кам'янському розпочали оновлення трамвайного парку. Зробити це планують протягом кількох років, говорять в мерії. Нещодавно закупили 6 чеських вагонів. Один з них вже прибув до міста. Ці вагони приобретаються на средства місцевого бюджету. Ми сподіваємося, що це тільки перша, так скажемо, хвиля улучшення. Город і далі буде допомагати. І підприємство буде розвиватися. У 2015-му містом курсували 11 трамваїв. За 4,5 роки вдалося збільшити кількість рухомого складу на маршрутах майже вдвічі – до 23 вагонів. Наш трамвайний парк необхідно обновляти. Тому ми прийняли рішення про закупку 6 бушних трамваїв із Чехії. 6 таких вагонів бушних стоїть як один новий. Тому, звісно, для нас краще взяти після повного капітального ремонту бушні трамваї із Європи. Тим більше, такий трамвай зможе відпрацювати 4 роки до ближайшого капітального ремонту. Придбані вагони в ідеальному стані, кажуть у міськраді Кам'янського. Вони комфортні для пасажирів та зручні і легкі в керуванні для водіїв. Я пройшов обучення на цих вагонах в Харкові. Вагончик надіжний, комфортабельний, з ручним управлінням, дуже удобно. Все подобається. А ще чеський трамвай обладнаний сучасною системою оголошення зупинок і трекером для навігації. А всередині салону є табло, на якому відображається інформація про наступну зупинку. Наступна зупинка – Прометей. Шановні пасажири, вас обслуговує комунальне підприємство «Транспорт». Система об'явлення остановок, ви самі розумієте, якщо чоловік задумався, що це своє, воно збадрить, а людям не з нашого міста оповістити, а потрібно їм обстановки. Система навігації відображає движення вагона на сайті «Дозор». Кожен може побачити під'їжджаючий трамвай і вже виходити з дому, так сказати, під під'їжджаючий вагон. На комунальному підприємстві розповідають, до кінця липня надійдуть 2 трамваї. Ще 3 місто отримає у серпні-вересні. Переваги нового транспорту мешканці Кам'янського зможуть оцінити вже цього тижня. Чеський вагон обслуговуватиме найбільш складний – другий маршрут. Альона В'ятрова, Ірина Акімова, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». Водійські права за новими правилами. Міністерство внутрішніх справ оновило правила видачі водійського посвідчення. Теоретичний та практичний іспит для водіїв тепер фіксуватимуть на відео. Теорію здаватимуть у спеціальному приміщенні. В екзаменаційному білеті 20 запитань. Іспит вважається нескладеним, якщо водій допустив 3 помилки, не дав відповідь у відведений час або користувався додатковими електронними приладами і навчальною літературою. Перескладання через 5 днів. Результат успішно складеної теорії дійсний 3 місяці. Практичний іспит – двоетапний – на майданчику для навчання з початкового керування та в умовах дорожнього руху. Якщо водій тричі не складе практику, то має пройти повторний курс підготовки.
Сьогодні основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання продовжиться тестуванням з біології. В Україні для участі у ЗНО зареєструвалися понад 113 тисяч вступників. З них на Дніпропетровщині майже 9 тисяч. У тесті з біології півсотні завдань. На їхнє виконання відведено 2,5 години. Максимальна кількість балів, яку можна набрати – 82. Результати оголосять до 25 липня. За вибором випускника результат сертифікаційної роботи може бути зарахований як державна підсумкова атестація з біології. Батьки заплатять. На Дніпропетровщині поліція знайшла дівчину, яка крушила потяг. Про це у Фейсбук повідомив заступник міністра МВС Антон Геращенко. Днями соцмережі облетіло відео, на якому дівчина вириває віконну раму в електричці Дніпро П'ятихатки. Ювенальна поліція області розшукала і дівчину, яка ламала вагон, і її подружку, яка знімала це на відео, написав він. Геращенко повідомив, батьки дівчинки погодилися компенсувати Укрзалізниці витрати на ремонт вагону – 4105 гривень. На матір бешкетниці склали адмінпротокол. Їй загрожує штраф від 850 до 1700 гривень. Я 9.07.2020 року зламала вікно електрички і прошу прощення за свій поступок. Я не остановила свою подругу, прошу прощення. У Дніпрі поліція арештувала водія, який скоїв смертельну ДТП. Індустріальний районний суд Дніпра обрав 25-річному чоловіку запобіжний захід – тримання під вартою 60 діб, без права внесення застави. Нагадаємо, автотроща сталася 9 липня на вулиці Полтавське шосе. Водій «Фольксвагена» обганяв вантажівку і коли виїхав на зустрічну смугу, зіткнувся з «Фордом». В ДТП загинули троє людей, ще одна людина травмована. Водія винуватця аварії затримали. Йому світить позбавлення волі від 5 до 10 років. Обставини ДТП встановлюються. Вогнеборці ліквідували пожежу на підприємстві у Кривому Розі. Займання виникло в шафі трансформатора підстанції. Пожежу ліквідували за лічені хвилини. Вогонь пошкодив дно шафи трансформатора. Загиблих та постраждалих немає. А в Нікополі вогнеборці гасили сухостій. Він палав на площі 2 гектари. На ліквідацію пожежі знадобилося 1,5 години. ДСНСники Дніпропетровщини прохають мешканців не спалювати сміття на городах та суху траву на відкритих територіях. Це призводить до пожеж у приватних будинках, господарських спорудах та на дачних садибах. Трава та сміття легко займаються і полум'я розповсюджується надто швидко. Здоровий спосіб життя понад усе. Під таким гаслом у Діївці вже 2 місяці працює спортивна секція з рукопашного бою. Її учасники – виключно ентузіасти і любителі спорту. Вони самі приносять спортивний інвентар і займаються у своє задоволення. За тренуванням спортсменів спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Цей ролик в інтернеті сколихнув інтерес місцевих жителів до рукопашного бою. Тому чи не щодня до занять у спортивній секції долучаються нові любителі бойових мистецтв. Один з них – Дем'ян. Чоловік каже, він тут вперше, йому сподобалося. Інтересно стало. Взагалі, чесно говоря, треба вміти постояти за себе. Тому я вирішив. Чоловіки займаються спортом на свіжому повітрі. Кістця колективу складають понад 20 ентузіастів із навколишніх районів. Їх поєднують загальні інтереси і бойове мистецтво. Я живу на комунарі, сюди з удовольствием прихожу. Також тренує Дмитрий, дуже професіонально, на мій взгляд, коректно. Мені тут дуже подобається, у мене тут нові друзі, нові подруги. Тут цікаво, добре проводимо час, п'ємо чай. Просто супер. Вони приходять сюди тричі на тиждень увечері, опановують ази рукопашного бою, спілкуються. Спортсмени переконані, кожен чоловік має володіти навичками захисту. Раз, два, три і нога. Тобто у тебе дальня нога, і треба її, виходить, винести коліна. Виносиш коліна і тягнеш назад вниз. Після розминки хлопці та чоловіки стають по парах. Інструктор з рукопашного бою Дмитро пояснює новачкам правильну техніку виконання ударів. У кожного удара, у кожної комбінації своя філософія. Тому тут у кожного
каждому может приглянуться любая комбинация, которая будет у человека получаться лучше всего, соответственно, он будет применять ее в жизни. Удар Ємельяненка – один з найефектніших та видовищних елементів рукопашного бою. Хорошо сделать замах и работать корпусом. То есть вкладывать в удар силу мышц спины, не только плеча, а спины и ног. Ну и плюс хороший разворот, хороший замах. Проте, щоб виконувати такі удари, потрібна не лише техніка, але й гарна фізична підготовка. Тому тренуються борці до сьомого поту. Тобі треба зробити шаг, ухватити, сюди положити. Давай, прекращай. Спортивна секція існує тільки 2 місяці. Втім, у спортсменів вже є 3 залізних правила – не скаржитися, не говорити про минуле і не лаятися. Хто згрішить, купує спортивний інвентар. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, OpenNews, телеканал «Відкритий». Не собор, а мечеть. Собор Святої Софії у Стамбулі знову стане мечеттю. Остаточне рішення ухвалила влада міста. До сьогодні там був музей. Однак до собору й надалі впускатимуть християн, тож туристи зможуть потрапити всередину історичної будівлі. Собор Святої Софії – чи не головна туристична пам'ятка та один із символів сучасного мультикультурного Стамбулу. Свята Софія вважається 4-м у світі за розмірами храмом. Собор називають 8-м дивом світу. На цей час у мене всі новини. Залишайтеся з відкритим і нехай вам щастить!